Майже в 3 рази більше громадян отримало закордонних паспортів порівняно зі звичайними. На Чернігівщині в минулому році 80 тисяч оформили закордонні, 32 – нові паспорти, ID-картки. Державна міграційна служба області відзвітувала за пророблену роботу у 2018-му. Головні досягнення – покращення комфорту обслуговування. Влаштування приміщень для поліпшення рівня якості забезпечення комфортних умов надання адміністративних послуг, відкриття нового приміщення паспортного центру в обласному управлінні, автоматизація процесів, стандартизація операційних процедур. Головна гордість минулого року – відкриття новенького паспортного столу для оформлення біометричних паспортів, так сказати, за європейськими стандартами. Встановлено 6 автоматизованих робочих місць для оформлення біометричних документів. Достатньо велика площа для комфортного обслуговування громадян – майже 160 квадратних метрів, облаштованого кондиціонерами, облаштований дитячий куточок, термінал для швидкої оплати. Крім надання послуг, управління у співпраці з правоохоронними органами активно боролося з нелегальною міграцією. Для проведення профілактичних заходів було здійснено такі спецоперації «Мігрант», «Кордон» і ще один «Мігрант» в літній період, коли більша увага зосереджена на перевірці ринків та точок продажу спонтанних фруктів та овочів. Крім цих функцій, служба моніторила кількість іноземних студентів, протидіяла торгівлі людьми. Назбирала адміністративних зборів для місцевих бюджетів більш ніж на 30 мільйонів гривень. Головні завдання на рік теперішній – знову ж таки покращення якості послуг та розвиток електронних сервісів.